Це кругла дата в Ларисі. Дорогенька, шановна Лариса, ми вас всі вітали, ну, певно, що хто дзвонив, хто не дзвонив, але від Лариків, від нашої громади, від нашої організації, ми щиро вітаємо вас з тим видатним, з видатною подією в житті. Кожний рік в нас, коли ти народжуєшся, відзначаєш цей день видатний, тому що це є твій дорог, твій день ангела, твій день народження. І там все записано, що ти маєш робити, що ти маєш, як ти маєш поводитись і інше. Тобто ціла інструкція від Бога, вся інструкція, що ми маємо зробити і що має бути зроблено. Багато років життя вам, міцного здоров'я, любові, ласки. Я вам вчора говорив, що ви жінка мужня, переконана в своїх переконаннях. Ви віддаєтесь повністю своїй роботі професійній і товариству. Ми життємо вам, щоб і в дальнішому ви так само себе вели, щоб ніколи не забували стежку до нашої світлиці, але й до кожної душі Лемків. Дай Боже вам, щоб вам збулися всі мрії, то, що ви задумали. У вас є внуки, у вас є діточки, у вас є файна родина. І я життю, щоб ця родина була така міцною, а основою були ви, а ви такою і є. Ви є вперта жінка, ви маєте мету, ви знаєте дорогу до цієї мети. Ви можете йти декількома дорогами, але ви все одно доходите до цієї своєї мети. Ми життємо, щоб так і в дальнішому було. Видно, що нам прийдеться вже... Стали хлопці. Такою бути красивою, гарною, якою ви є і які ваші є. Дякую. А тепер з усіма. А тепер з усіма, будь ласка, фотографії. Так.